Друзі, вітаю! З вами бренд «Кія в Україні» і ми із задоволенням починаємо 2021 рік одразу з подвійної прем'єри, заради якої ми прибули до гостинного Запоріжжя. Сьогодні ми з вами відвідаємо абсолютно новий тріест-центр «Кія» компанії «Градавто». А також першому в Україні зможемо побачити оновлений «Кія Ріо» з кузовом «Седан». Тож не зволікаємо, ходімо! Офіційна дилерська мережа Kia компанії Falconauta працює з 2009 року. Протягом усього цього часу ми невпинно змінюємося разом з досконаленням стандартів корпорації Kia Motors. І все це ми робимо заради наших клієнтів. На сьогодні Градавто є одним з найсучасніших дилерських центрів Kia в Україні. Маючи статус 3S-центру, він надає повний перелік послуг нашим клієнтам, включаючи продаж автомобілів, післяпродажне, гарантійне та постгарантійне обслуговування, а також має власний склад запчастин, що гарантує максимально оперативне обслуговування власників автомобілів Kia. Придбати автомобіль в кредит або лізинг, оформити страховку допоможе фінансовий консультант компанії «Градавто». Він здійснює консультації як онлайн, так і надає очні послуги нашим клієнтам, дотримуючись всіх заходів безпеки. З березня минулого року офіційна дилерська мережа «Кія» в Україні фактично працює в умовах карантину. За цей час ми зробили дуже багато для того, щоб всі наші співробітники, а також клієнти почували себе максимально захищеними. Наші консультанти працюють у захисних масках, ну а додатковий захист для клієнтів та персоналу забезпечують прозорі екрани. До того ж, предмети, яких найчастіше торкаються відвідувачі, обробляються антисептиком. Ну а ті з наших клієнтів, хто намагається не відвідувати людні місця з міркувань безпеки, можуть придбати автомобіль, використовуючи широкий набір онлайн-засобів. Зв'язатися з консультантом офіційного дилерського центру Kia можна через форму на сайті цього дилера або використовуючи один з популярних месенджерів. Безумовно, серцем оновленого дилерського центру є автосалон, в якому представлені найбільш популярні моделі корейського бренду. Тут ви зустрінете і найпопулярніший кросовер України Kia Sportage, яскравий молодіжний Stoniq, і Rio X-Line, і навіть нікому не кажіть новинку цього року – оновлений Rio Sedan. Для тисячів наших клієнтів Kia – це не просто бренд, а справжній стиль життя. Саме тому ми пропонуємо широкий модельний ряд автомобілів, а ще й широкий вибір аксесуарів на додачу. Вони включають як фірмовий одяг, так і деякі приємні дрібнички. Автомобілі родини Kia Rio за майже 20 років успішної експлуатації в Україні здобули численних прихильників. На сьогодні майже 23 тисячі цих автівок можна побачити на дорогах нашої країни. Седан Kia Rio також не назвеш абсолютним дебютантом. На всі часи однією з найважливіших переваг цієї моделі було те, що вона була спроєктована саме як седан, а не похідна від хетчбеку. З самого початку цей автомобіль було розроблено з врахуванням смаків автомобілістів зі Східної Європи. Практичне, з класичним кузовом, чудовим оснащенням та розумною ціною. Створюючи оновлену версію, дизайнери Kia зробили все, щоб зберегти сильні сторони попередників, а також радикально покращити дизайн і оснащення автомобіля. До того ж, комплектуючі для цього авто поставляються з заводів корпорації Hyundai Motors, але виробництво здійснюється саме тут, у Запоріжжі, на заводі ЗАЗ. Динаміка і різкість – ось два головних слова, що найбільш вдало описують ті зміни, що відбулися з дизайном оновленого Kia Rio. Надлишок плавних ліній розбавили гострими гранями, ну а улюбленою геометричною фігурою дизайнерів став трикутник. Дизайн передньої частини Kia Rio став набагато агресивнішим. І ключова роль в цьому належить новим фарам, які ніби розрізають бампер навпіл. До того ж, денні світлові вогні переїхали з бампера у корпус фари головного світла. І ця штука нагадує нитку серцебиття – heartbeat. Ось так називається ця дизайнерська концепція у виконанні Kia. До речі, в залежності від комплектації, ці фари можуть мати один з трьох варіантів виконання. Перший – це галогенні, другий – це проекційні галогенні, як у нашого екземпляру. І третій – вперше у цій моделі – світлодіодні фари. Виглядає такий варіант. Просто неймовірно. Суттєвих змін зазнала і радіаторна решітка. Звичний нам ніс тигра став значно більшим, і тепер це просто посмішка тигра.
Якщо ми подивимося на оновлений Ріо Сідан збоку, то помітимо, що дизайн його майже не змінився. А й справді, як можна вдосконалити класичні лінії седану? Але завдяки новому передньому та задньому бамперам автомобіль став довшим на 20 мм. Інші геометричні розміри залишилися без змін, включаючи кліренс, що складає 160 мм. Задня частина автомобіля оновилася не так радикально. Втім, і тут є декілька дуже цікавих дизайнерських рішень. По-перше, новий матричний малюнок отримала світлодіодна версія задньої оптики. Втім, вона може бути оснащена і звичайними лампами, як у нашому варіанті. По-друге, більш рельєфними стали обриси задніх крил, а в нижній частині бамперу з'явилася імітація дифузора, а також подвійної випускної системи. Ну що ж, саме час дізнатися, що там новенького усередині. На перший погляд, змін майже немає. Дизайнери оновили зовнішній вигляд молдингу, який розділяє центральну консоль на два умовні поверхи, та ще й на додачу він тепер є частинкою панелі приладів. По-справжньому радикальні зміни відбулися у царині оснащення цього автомобіля, адже власникам стали доступні опції, про які раніше у цьому сегменті було годі й мріяти. Перш за все, я маю на увазі абсолютно нову мультимедійну систему з екраном діагоналлю 8 дюймів. Завдяки йому власник може синхронізувати свої гаджети за допомогою протоколів Apple CarPlay або Android Auto. І все це без використання дротів. Більше того, відтепер ми можемо під'єднати до мультимедійної системи одразу два гаджети за допомогою протоколу Bluetooth. Додайте сюди контекстний пошук, можливість запрограмувати кнопку Favorites на кермі, виходячи зі свого бажання, а також підбірку атмосферних тем із відповідним музичним супроводом. Про виведення зображення камери заднього огляду на дисплей годі й казати. Топова версія Prestige, як завжди, комплектується клімат-контролем, але тепер він отримав одну цікаву та корисну функцію. Під час використання форсунок омивача лобового скла він автоматично переходить у режим внутрішньої циркуляції і таким чином не дозволяє потрапляти неприємним запахам у салон. Незайвим буде згадати і про те, що об'єм бачка омивача збільшено до 5,3 літра. Ідемо далі до органів керування. Тут у нас є круїз-контроль із обмеженням швидкості, функція автоматичного вімкнення фар головного світла та складання дзеркал заднього огляду, на додачу до їх підігріву та електричного регулювання. З огляду на український клімат, завжди актуальними залишаються теплі опції, які вже давно стали візитною карткою автомобілів Kia. Ріо з кузовом седан тут не є виключенням. На додачу до підігріву дзеркал заднього огляду, автомобіль має обігрів лобового скла та форсунок омивача передніх сидінь, керма та заднього скла. У окремих комплектаціях обігрів буде доступний і для задніх сидінь. Також не можу не згадати про деякі опції, які на перший погляд здаються дрібничками, але насправді можуть схилити шальки терезів на користь цього автомобіля. Я маю на увазі датчик тиску у шинах, два USB-порта на центральній консолі, підлокітник із боксом для дрібничок, дефлектор обдуву заднього сидіння, а також можливість скласти задній диван у пропорції 60/40. Перелік змін вражає, але це далеко не всі новинки, які будуть доступні покупцям оновленого Ріо. По мірі розширення переліку комплектацій для нашого ринку, власники отримують додаткові переваги, такі як передній парктронік, кольоровий дисплей Supervision на панелі приладів, систему інтелектуального відкривання багажника, можливість дистанційного запуску двигуна разом із увімкненням обігрівів. Що стосується моторів, то ніякої революції під капотом оновленого Kia Rio Sedan не відбулося. Споживачам, як і раніше, доступні два бензинові двигуни з об'ємом 1,4 або 1,6 літри. Вони мають потужність 100 та 123 кінські сили відповідно. Обидва двигуна можуть працювати з шестиступеневою механікою або ж з автоматичною коробкою з такою самою кількістю передач. Перевагою цих моторів є не тільки їх надійність та помірне споживання пального, але й можливість використання бензину марки А92. Оновлений Kia Rio, безперечно, є привабливим автомобілем. Але коли перше захоплення йде на спад, на перше місце виходить питання практичності. І з цієї точки зору автомобіля все більш ніж нормально. Він має один з найбільш об'ємних багажників у своєму класі і може вмістити 480 літрів багажу. Простору під підлогою багажнику більш ніж достатньо для того, щоб вмістити не тільки комплект ключів, а ще й повнорозмірне запасне колесо. Надмірний шум у салоні автомобіля став одним з головних фронтів боротьби.
Адже це був один з небагатьох недоліків, притаманних минулій версії седану. Інженери Kia спроектували нові втулки задніх сайлент-блоків, а також додали текстильні підкрилки позаду. В результаті вдалося зменшити рівень шуму у інтер'єрі на 1 дБ. Враховуючи якість наших доріг, а також використання досить агресивних речовин під час зими, зовсім не зайвими стануть антикорозійна та антигравійна обробки автомобіля. Автомобіль, що претендує на звання сімейного, має бути не тільки привабливим ззовні, зручним всередині, але й безпечним. У цьому відношенні оновлений Kia Rio також не пасе задніх і має чим похизуватися. В залежності від комплектації, автомобіль може оснащуватися всіма дисковими гальмами по колу або ж поєднанням дискових гальм попереду та барабанних позаду. Що ж до паркування, то його полегшує задній парктронік, а також камера заднього огляду. Про захист водія і переднього пасажира піклуються фронтальні подушки безпеки, а також бічні. Всі ремені безпеки мають систему попереднього натягу, ну а тим, хто має маленьких дітей, стануть у пригоді кріплення системи Isofix. Оновлений Rio Sedan сподобається не тільки тим, хто купує автомобіль для власного використання, але й представникам бізнесу. До власних споживчих переваг самого Rio Sedan ми можемо сміливо додати наступне – спеціальні умови сервісного обслуговування для корпоративних клієнтів. Можливість обслуговувати автомобіль в будь-якому з 46 дилерських центрів Kia по всій Україні за системою єдиного вікна. Можливість викупу автомобіля по завершенні строку лізингу або придбання нового за системою Trade-in. І насамкінець справжня кілер-фіча, яка сподобається як індивідуальним власникам, так і корпоративним клієнтам, які мають намір придбати оновлений Kia Rio. Гарантія на цей автомобіль складає 7 років або 150 тисяч кілометрів в залежності від того, що настане раніше. Ось таким красеним вийшов оновлений Kia Rio з кузовом седан. Якщо ви шукаєте практичний та чудово оснащений автомобіль на всі випадки життя, то цей варіант точно для вас. Заходьте на наш сайт www.kia.com/ua, дізнавайтеся більше про ціни та комплектації і до зустрічі на дорогах!